Дорожньо-транспортна пригода сталася 10 травня, близько 19:40 на автодорозі Київ-Чоп, поблизу села Розвадів Стрийського району. Як встановили правоохоронці, водійка «Фольксвагена», 42-річна мешканка Стрийського району, не впоралась з керуванням, виїхала на смугу зустрічного руху, де скоїла зіткнення з вантажівкою. Від отриманих травм внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водійка легковика та двоє її доньок віком 4 та 14 років померли на місці події. Крім того, тілесні ушкодження отримав її 15-річний син, який перебував в легковику, а також водій вантажівки. Їх було доставлено до лікарні. За фактом триває досудове розслідування, правоохоронці встановлюють усі обставини події, призначено експертизу.